Доброго ранку, шановні брати та сестри! Сьогодні ми розпочинаємо наш день зі Слова Божого, яке написано в книгі Суддів. Після смерті Ісуса Навина ізраїльтяни творили злочин перед Господом. Забувши про Господа, свого Бога, вони служили Ваалам і Астартам. Ідолопоклонство в Божому народі завжди закінчилося рабством, злиднями та хворобами. Це саме ті проблеми, які змушують людей наново закликати до Бога. У чому ж полягала Божа відповідь? Біблія говорить, коли ж ізраїльтяни заголосили до Господа про допомогу, Господь підняв визволителя Ізраїлю, котрий їх врятував, Отнііла, сина Кеназа, молодшого брата Халева. На ньому був Господній дух, і він став суддею Ізраїлю. Він розпочав війну, і Господь віддав у його руки Кушан-Рашатаїма, арамського царя. Отнііл отримав перемогу над Кушан-Рашатаїмом. Помазані люди, наповнені Святим Духом, приходять як відповідь на наші молитви. Ці люди стають інструментами в Божих руках для визволення та прославлення Його імені серед народів. Отнііл став прикладом того, як Бог використовує простих людей для великих справ. Так само і в наші дні. Бог надає помазання та волю свого духа тим, хто шукає його обличчя та готовий служити. Нехай в нашому серці завжди буде місце для Духа Святого, який нас наповнює мудрістю та силою. Бажаю всім вам благословенного та плідного дня у Господа. Амінь.